каже, сотні волонтерів розвантажують коробки, які привезли з Німеччини. Серед тих, хто сортує засоби гігієни, волонтер Олександр Солоненка. Серветки вологі, памперси для дітей, також для дорослих, щітки зубні, пасти. Крім засобів гігієни, на цьому складі сортують одяг. Волонтерка Каріна Підгайна розповіла, чому вирішила долучитися. В такий скрутний час, перші дні сиділа вдома і, знаєте, то такий стресовий настрій був. І потім Юля написала, тобто координатор штабу, треба допомоги, то я навіть чекала, щоб була можливість допомогти. Досить мало є матраців, дуже багато надувних, але для нас краще матраці, тобто звичайні, а не надувні. Багато дуже одягу, але саме жіночого, тому більше треба чоловічого одягу. Ну, багато також ковдр, подушок, ну, поки що достатньо. Координує усіх волонтерів Іван Слободян. Чоловік каже, частину допомоги відправлять у гуманітарні штаби, а решту відвезуть українським бійцям. Зараз ми приймаємо, це вже четверта машина за останні два дні. Вже були з Польщі, з Литви, з Німеччини. Зараз найбільша потреба – це в медикаментах та військових, військовому спорядженню. Тобто рації, дрони, бронежилети. Леся Продоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.